Тернополянин Тарас Хоміцький перевіряє на доступність Тернопільський художній музей. Чоловік вимірює висоту сходинок. Ого, 11. Міряємо загальну висоту, на яку потрібно піднятися, 75 сантиметрів. Це потрібно для того, щоб подивитися загальну висоту. І якщо б був пандус, то на яку висоту здійснюється підйом. Для моніторингу Тарас використовує рулетку та додаток на телефоні, який визначає кут нахилу. Каже, результати оцінок записує в анкету, яку надіслали координатори проекту. Оскільки тут немає пандуса і можливості потрапити в саму будівлю, на цьому моніторинг цього об'єкту завершений. Ось, анкета получилася короткою, тому що це тільки огляд території біля музею і входу в сам музей. Як там всередині, на жаль, я не можу оцінити чи заміряти. Директор обласного художнього музею Григорій Шергей розповів, якщо людина на візку захоче відвідати музей, потрапити всередину їй допоможуть працівники. Ми налаштовані створити всі умови для того, щоб люди з окремими потребами були обслужені нами. Ви бачите, наше приміщення розташоване на першому поверсі житлового будинку. Горизонтальні всі площі, горизонтальні, тут можна потрапити в будь-які зали. Сьогодні ми працюємо над створенням бюджетного запиту до обласної ради і, безперечно, в перших рядках буде написано про те, що нам необхідно забезпечити доступ сюди таких людей в наше приміщення. Проєкт, під час якого перевіряють музеї на доступність, започаткували в липні цього року, каже співавтор Андрій Тичина. За його словами, після того, як волонтери завершать перевірку, усі дані про музеї України з'являться на сайті проєкту. За його словами, критеріїв оцінки музеїв є майже 100. Їх розробили експерти архітектурної доступності. Починаючи від автобусної зупини чи від парковки автомобільної, яким чином вона може дістатися входу до музею, далі ми оцінюємо безпосередньо вхідну групу, чи доступна ця вхідна, чи доступний вхід до музею для різних людей. Далі ми оцінюємо внутрішні приміщення, чи пристосовані вони для переміщення, вільного переміщення будь-яких людей. Оцінюємо безпосередньо експозицію, оцінюємо додаткові послуги. Зокрема, і чи є доступною вбиральня. Тарас Хоміцький каже, вирішив долучитися до перевірки музею, бо любить подорожувати. Загалом Тарас відвідав 5 міст. З 20 музеїв самостійно всередину потрапити зміг лише в 2. Загалом ситуація в місті і області така ж, як і в даного музею. Найбільш засмучує ситуації, коли для того, щоб об'єкт був доступним, залишається прибрати там якусь маленьку сходинку або просто поміняти двері. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.